ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Луцьк попрощався іще одним героєм. Конфлікт у центрі міста. Один молодик зарізав ножем іншого. Що зараз відбувається у Курській області? РФ. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 13 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Повідомили про загибель жителя села Башлики Цуманської громади Георгія Галамазди. Захисник 1971 року народження був розвідником 1-го механізованого батальйону у званні «Солдат». Він загинув 8 серпня 2024-го під час виконання бойового завдання по виявленню та знищенню сил противника неподалік населеного пункту Серебрянка Краматорського району Донецької області. У героя залишилися дві доньки. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Котрий біль, сум та сльози. У понеділок 12 серпня у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулося відспівування захисника України Юрія Кушніра, який загинув 28 липня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Ще один скорботний день у Луцькій громаді. 12 серпня в обласному центрі Волині попрощалися із захисником Юрієм Кушніром. У Кафедральному соборі Святої Трійці відбулася панахида за загиблим героєм. Лучанка Тетяна розповідає, діти уже покійно Юрія навчаються разом із її дітками. Знала лучанина лише як добру та чесну людину. Діти разом вчаться, то скажу, що так, перший клас повчилася, то не дуже добре. Раз три бачила, просто можу сказати, що хороша людина, багато відгуків хороші, більш нічого не можу сказати. Юрій Кушнір 1990 року народження, народився у Луцьку. Чоловік воював у складі військової частини на посаді механіка-водія. Пані Тамара є колегою дружини військовослужбовця. Така світла, хороша людина. Завжди з роботи зустрічав, приходив до магазину свою дружину. О, такий позитивний був, веселий хлопчина. О, і такий молодий ще. Що можете сказати про його родину? Є дітки? Є двоє діток в нього. Напевно, в другий клас перейшла дівчинка і хлопчику 6 років. Можливо, знаєте, як він пішов захищати Україну? Він пішов добровільно, сам пішов захищати і загинув. 34-річний матрос Юрій Кушнір загинув 28 липня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Тихе Харківської області. Наші полеглі захисники, переважної більшості, це молоді активні люди у розквіті своїх життєвих сил. І вони за короткий період часу роблять стільки добра для багатьох людей. І вони, безперечно, якраз входять в ті слова Господа. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку біля одного із закладів на Лесі Українки між собою побилися двоє чоловіків. Як повідомили у поліції, це сталося 10 серпня ввечері. Під час конфлікту 19-річний фігурант вдарив ножем 20-річного хлопця. Потерпілого госпіталізували. Нині його стан стабільний. Нападника ж поліцейські затримали. Йому буде оголошена підозра за умисне тяжке тілесне ушкодження. На Ковищині затримали двох одеситів, які планували незаконно потрапити до Польщі. Про це повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону. Відомо, що чоловіки виявили вранці 11 серпня прикордонний наряд відділу Рівне неподалік Держрубежу. Військовозобов'язані мали намір нелегально дістатися Польщі. Прикордонники з'ясували, що правопорушниками є мешканці Одеси, одному з них 32, іншому 36 років. Чоловіків доправили до прикордонного підрозділу, далі їх судитимуть. На Волині сталося одразу кілька ДТП. В селі Купичі Юковського району 19-річний водій Форд під час
розвороту допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням 23-річного місцевого мешканця. Наслідок ДТП водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Окрім того, травмувалася і 24-річна пасажирка мотоцикла. Її госпіталізували. Також в аварії постраждала 17-річна пасажирка автомобіля. А у селі Луків 30-річний житель села не впорався з керуванням та впав з мотоцикла. За кермом він був п'яний, його ушпитали, мотоцикл з місця події вилучили. А у селі Дубечне зіткнулися мотоцикли. За кермом двоколісних перебували 14-річні школярі. Один з них травмувався, підлітка госпіталізували. А у селі Лище 42-річна водійка Черіни впоралась з керуванням, з'їхала на узбіччя, де зіткнулася з передорожнім деревом. Пасажири автомобіля, 46-річний лучанин та 42-річна місцева мешканка отримали ушкодження. Їх госпіталізували до лікарні. На місці ДТП працювали правоохоронці. Обставини автопригод уточнюються. Голова Нацполіції Іван Вигівський у рамках робочого візиту на Волинь перевірив роботу поліції на прикордоні з Білоруссю. Окрім того, він проконтролював підготовку стрілецького батальйону поліції, який готується невдовзі посилити сили безпеки та оборони на передовій. Як зазначив голова Національної поліції, функціонал правоохоронців значно розширився під час війни, і громадяни мають бути впевнені, що всюди, де є поліція, порядок та безпека. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. У Херсоні внаслідок ранкового ворожого обстрілу 12 серпня постраждала 52-річна жінка. Лікарі швидкої госпіталізували постраждалу з вибуховою травмою. Жінці проводять обстеження та надають медичну допомогу. А в день російські загарбники обстріляли з артилерії місто Українськ Донецької області. Нелюди відкрили по місту артилерійський вогонь та пошкодили дві багатоповерхівки. В результаті двоє людей загинули і одна отримала поранення. 12 серпня біля населеного пункту Підбірці на Львівщині сталася масштабна ДТП. Зіткнулися фура і бус. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулися мікроавтобус «Рено», яким керував 22-річний мешканець Львівщини, та автопоїзд «ДАВ» під керуванням жителя міста Київ віком 55 років. Внаслідок зіткнення водії транспортних засобів загинули на місці події. Також попередньо встановлено, що водій мікроавтобуса виїхав на смугу зустрічного руху. Правоохоронці встановлюють обставини події. Правоохоронці викрили заступника міністра енергетики України та трьох його спільників на хабарництві. Про це повідомили САП, НАБУ та СБУ. Правоохоронці не називають імені підозрюваного, утім джерело громадське в правоохоронних органах повідомило, що йдеться про Олександра Хейла. За даними слідства, хабар стосувався надання дозволу на вивезення гірничо-видобувного обладнання із прифронтового району. Службівець пропонував керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну за 500 тисяч доларів хабаря передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. Посадовця Міненерго та його трьох спільників затримали на гарячому під час отримання грошей. Натомість Міненерго невідкладно внесло подання до Кабміну про звільнення заступника міністра енергетики Олександра Хейла, якого затримали на хабарі у півмільйона доларів. Уряд уже задовольнив подання. У міністерстві наголосили, що правоохоронці викрили масштабну корупційну схему за сприяння міністра енергетики Германа Галущенка. У порівнянні з липнем у серпні захворюваність на коронавірус в Україні зросла у 6 разів – з 2 тисяч випадків до 12 тисяч. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Водночас лікарні не завантажені через таке зростання хворих. Зараз на стаціонарному лікуванні перебувають близько 2,5 тисяч людей. За словами Кузіна, це норма для пікового підйому. Наразі ознак того, що розпочався епідемічний сезон і потрібно вводити обмеження, немає. За призові місця на цьогорічних літніх Олімпійських іграх українським спортсменам буде виплачено сума у розмірі 1,67 мільйона доларів. Це підрахувало Суспільне. Раніше президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцай розкрив суми призових, які українські спортсмени отримують за виграні медалі на Олімпійських іграх 2024. Так, золота медаль – це 125 тисяч доларів, срібло – 100 тисяч, а за бронзу – 80 тисяч доларів. Далі у нас блок загальносвітових новин. Розпочинаємо із ситуації на болотах. Російська «Лада» 12 серпня оголосила про початок евакуації
з Біловського району Курської області, що межує з українською Сумщиною, через дуже напружену ситуацію. Про це повідомив голова району Микола Волобуєв. За його словами, евакуацію оголосили для жителів 9 сіл району. Для охочих виїхати організували буцімто два пункти збору, де на людей чекають автобуси. Натомість правитель РФ кремлівський диктатор Владимир Путін 12 серпня вирішив знову провести засідання і вкотре обговорити ситуацію у Курській області. Путін тупаючи ніжками вимагає від армії РФ відвоювати Курщину у ЗСУ. Разом з тим, у РФ офіційно визнали втрату 28 населених пунктів у Курській області. Цими вихідними у сербській столиці Белграді тисячі людей вийшли на протест проти видобутку літію. Про це повідомила, зокрема, сербська служба Радіо Свобода. Зокрема, демонстранти прийшли маршем через місто з плакатами і гаслами, а деякі з них блокували залізничні колії на головному вокзалі Белграда. Були затримані правоохоронцями понад 10 демонстрантів. Міністр внутрішніх справ Сербії заявив, що всі порушники порядку постануть перед судом. Грецію охопила масштабна лісова пожежа, яка поширюється з блискавичною швидкістю. Стихійне лихо спричинила спекотна вітряна погода. Греція, як і решта світу, пережила найтепліше літо в історії. Про це повідомляє видання Reuters. Вогонь піднявся до 25 метрів у висоту і дістався околиць Афін. Пожежна служба наказала жителям кількох міст навколо грецької столиці виключно з історичним марафоном покинути свої домівки. Вогонь знищує будинки і автомобілі. До боротьби з стихійним лихом залучили понад 400 пожежників, 16 літаків і 13 гелікоптерів. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або 050 782 4011. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Курнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.